Подія, на яку чекали чимало шанувальників моди. Місце, де можуть проявити себе дизайнери, стилісти, а також звичайні гості. Ukraine Fashion Bazaar в Ужгороді об'єднав творчих та талановитих людей з усього Закарпаття. Це вже п'ятий фешн-базар, який організувала Ольга Мікула. Жінка каже, що на створення такої події в Ужгороді надихнула її донька. Кожного року фешн-базар має різну ідею, тему показів. Цьогоріч це французький шик. Ідея прийшла, напевно, спонтанно. Перш за все, моя дитина займалася моделінгом, ходила в модельну школу. А практики як такої практично в Ужгороді не було, тому що показів тут дуже мало, а особливо для дітей. І вирішила провести такий спробу зробити, провести фешн-показ, так, залучивши і дитячі бренди, і дорослі. І з цього все почалося. Ідея показу шикарна. Цього року ідея французький шик. Мені вона до душі. Юлія Ткач на конкурсі однієї сукні отримала друге місце. Третьою стала Наталія Картуненко зі Львова. Сукня створена з натурального оксамиту і шовку. Вона передає повністю провансальські поля. І головним аксесуаром є у нас зі шкіри і створена ручної роботи лаванда. Вже другий рік поспіль переможницею конкурсу однієї сукні стає Наталія Тобас-Мукачева. Дизайнер пишається таким досягненням і сукню-переможницю називає улюбленою. На даний момент улюблена оця сукня, остання, тому що на неї пішло дуже багато годин. Це все виносити треба, з цим образом треба зжитись і потім тільки підбирати. Тобто аморфна така форма виникає, яку ще навіть не знаєш, з чого ти її створиш, але вже є відчуття. І коли ти це відчуття вже даш в завершену форму, от тоді отримуєш насолоду, що так, це те, що хотіла зробити. Колекції на заході представили 12 українських дизайнерів. Такі заходи, кажуть, необхідні в першу чергу для самовдосконалення. Це дає, по-перше, роботу над собою, тому що треба себе настроїти і зробити щось ще краще, чим ти робив, вдосконалюватись. Глядачі фешн-базару також могли похизувати своїм відчуттям стилю, а за це ще й отримати подарунки. У нас виникла така ідея зробити конкурс «Street Style Look». Це переможці серед глядачів обираються, обирають їх дизайнери, блогери, фешн-фотографи, які дарують фішки тим, хто стильно, гарно, незвичайно одягнутий, так, по-фешенебельному. І, відповідно, глядачам дуже цікаво дочекатися цього моменту, хто все ж таки стане переможцем. Обирати серед гостей найбільш стильних досить складно, адже це завжди індивідуально, каже фотограф Наталія Боднар. Вона має бути ефектна, воно має підходити їй, воно не обов'язково мусить мати всі тенденції модні в собі в одному. Там Бразилі вона мусить бути гарна, вона в неї мусить сяяти очі, і тоді вона однозначно стильна. Також на фешн-базарі весь час працював шоурум, де всі охочі могли роздивитись, приміряти та навіть купити речі, які сподобались. Подобається, такий носібільний, дуже гарний. Обрала би. Насправді 2, 3, 4 моделі навіть обрала би, думаю. Щось для себе знайшли навіть моделі показу. Я сподіваюся, що я його візьму його собі. Він стильний, зручний і його можна комбінувати з іншими блузками, допустимо, або футболками. Загалом атмосфера показу сподобалась всім. Такі заходи організатори планують проводити і надалі, адже бачиться зацікавленість глядачів та необхідність у показах дизайнерів.